що ми хочемо зробити після деокупації Криму. Завжди відповідаю на це запитання. Піду на літню школу кримсько-татарської мови. Для мене Україна з дитинства була країною мрії. І велике таке захоплення, що я нарешті бачу країну, про яку я мріяв, реально мріяв у дитинстві. Буду знати, що чебреки більше такі святіші, ніж янтики, а янтики більше повсякденні. Батьки почали писати, що хвилюються і може треба виїхати якомога швидше. Я кажу, що у мене нема часу, я маю працювати. Коли в Україні вживають, називають кирилі, це вже відразу підтримуєте російські наративи. Тому тут треба обережно ставитися до цього називання. Якщо дозволимо такі агресії, це означатиме, що інші потужні країни в інших регіонах світу зможуть думати, що така агресія може бути. Японія дуже свідомо допомагає Україні. Мене звати Такаші, журналіст, редактор японського сайту Національного інформаційного агентства «Укрінформу». Так, я вже давно в агентстві працюю, вже 6 років, здається. А раніше працював ще в посольстві Японії в Україні. І зараз я україніст, політолог. В Україні вже живу понад 16 років. Ви вивчили не тільки українську мову, але й почали чи вже вивчили кримсько-татарську мову? Рівень А1 плюс або А2 мінус, чи щось таке. Початкове зацікавлення все-таки виявилося, коли я вчився в університеті. Я вивчав про політику в Україні і не тільки. Ще вивчав регіональні відносини країн у Чорноморському регіоні і доволі природно вивчав історію Чорноморського регіону також. Якщо розгорнете книжку історії Чорноморського регіону, дуже легко помітити, що там є ще одна держава, про яку часто забувають в Україні і загалом в інших країнах – Кримське ханство. Воно доволі потужне, відігравало велику роль формування регіональних подій у цьому регіоні, і вони використовували кримсько-татарську мову. І дипломатію проводили саме цією мовою, і спілкувалися з українськими козаками, і інколи співпрацювали, інколи просували між собою, але доволі тісні стосунки мали з українцями. Це розуміння для мене доволі цікаве, бо про Крим нібито отримав глибше розуміння цього півострова, і це окрема мова від османської, чи турецької, чи азербайджанської, просто своя мова. Існує півострові. І якщо приїхав до України, то я згадав, що тут ще одна мова у Криму. Природно зацікавився, як воно виглядає. Зайшов до книгарні, шукав навчальні матеріали і не знайшов. Паралельно чув, що вона перебуває під загрозою зникнення за оцінкою ООН. Зрозумів, що це дуже серйозна проблема. Брак навчальних матеріалів. Це просто сприятиме далі зникненню цієї мови, або погіршенню стану цієї мови. Почав говорити про це питання багатьом людям, активістам, дослідникам, що треба, принаймні, створити навчальні матеріали, щоб охочі люди, як я, могли почати вивчати, хоч і на певному початковому рівні, інакше просто ця мова рано чи пізно може зникнути. Коли почали передавати інформацію про безкоштовне заняття кримсько-татарської мови у Києві, до речі, Кримському домі, і там можна щосуботи вивчати кримсько-татарську мову, то чому ні? Хоч трохи можна ходити на заняття і зрозуміти, що я можу робити і так далі. Почав ходити. Я відвідав Крим 2010 року, ходив до ханського палацу. Дуже цікаво, то своя архітектура, своя специфіка. Пейзаж Криму дуже, як то сказати, надзвичайно чарівний був. Я, напевно, тут трохи мовознавець, що будь-яка мова, яка народилася на певній території, може описувати те, що там є, найкращим чином. Вивчати мову – це розуміти землю або людей, які там
багатосторіччі живуть. І у цьому процесі вивчення мови, напевно, почав розуміти культуру свята кримських татар. Там є ісламські свята, та ще народні свята, або то до ісламських свят теж є, як називається, Навруз чи таке. Це все пов'язані між собою, напевно, і дуже цікаво, як готують, коли готують чи чебереки, чи янтики. Це теж для мене відкриття, бо раніше просто без задуму купував, коштував їх, а тепер то будуть знати, що чебереки більше такі святіші, ніж янтики, а янтики більше повсякденні. Відразу скажу, що вона не надзвичайно складна. Не лякайтеся, почніть і відчуйте, як можна вивчати. Насправді можна вивчати. І матеріали вже з'явилися на відміну від 2008 року, тому якщо хочете, то можете знаходити учителів, матеріали і досягнути рівня А1 цілком реально. Власне, мати охоту, бажання. При цьому можу сказати, що складно, мабуть, немає такої обставини, де можна використовувати кримсько-татарську мову постійно у Києві. Тобто вивчати з підручником та вчителями можна, але, наприклад, коли ми вивчаємо фрази, з якими наприклад, заходити до магазинів, купувати продукти і платити, і отримувати решту, чи щось таке. Такої ситуації у Києві неможливо знаходити, на жаль, напевно. Хоча мусафірі інколи можна замовляти кримсько-татарською, але не так просто. І це насправді трохи галімує процес вивчення. Якщо я вивчаю українську мову, то я будь-де можу використовувати її, і це пришвидшує досягнення. А кримсько-татарською це складно. А розкажіть про наповнення кримсько-татарської Вікіпедії. Ви долучені до цього процесу? Це моя ідея. Це я придумав, що для розвитку кримсько-татарської мови використовувати Вікіпедію надзвичайно корисно, водночас безкоштовно. Вже не пам'ятаю, з якого року, 20-го чи 21-го року закликав друга, яка працює в Вікімедії, яка займається розвитком мовних підрозділів в Вікіпедії в Україні, сказав, що ви проводите дуже багато марафонів, написання статей чи тренінгу для нових людей, зацікавлених, які хочуть писати статті в українській Вікіпедії. А у мене є ідея зробити подібні заходи для розвитку кримсько-татарської мови, бо це теж Вікіпедія в Україні, не Росії. І, напевно, це входить до вашого завдання розвитку Вікіпедії в Україні. Вони погодилися, і ми провели один захід для інформування, існування кримсько-татарської Вікіпедії і короткий тренінг для учасників, як почати зареєструватися, написати першу статтю, редагувати їх і так далі. А потім хлопці з Вікімедії зрозуміли важливість цього напрямку. Вони кожного року продовжують і тепер співпрацюють часом з міністерством тодішнім реінтеграції, а тепер цього року скоро почнеться тренінг написання статей кримсько-татарської мови Вікіпедії з ППУ, представництвом президента України у Автономній Республіці Криму. Таке. Тому це початок, це моя ініціатива, і дуже добре, що вони зрозуміли і продовжують зараз. Я зацікавився Україною ще у дитинстві, шкільних часів, тоді, коли шукав, як то сказати, про своє майбутнє шлях, вступити до якого університету, до якого факультету. Тоді активно полюбляв читати різні книжки. Зокрема, любив читати книжки мого тата. Він був учителем географії у школі, і у нього було багато книжок про різні країни, регіони світу. Просто я з захопленням читав його книжки і одного дня знайшов про
розділ про Україну, а там десь 30 сторінок, і там написано про історію, країну, промисловість, мову, політику, проблеми і так далі. І я зацікавився дуже сильно, тому що доти я жодного разу не чув про неї. Це все у 90-х років і дуже погано пам'ятаю вже. Але про кримських татар точно було написано. Це було 90-х років, кримські татари почали повернутися до України, до Криму, власне, і там ситуація не така проста була, і що ж таке написано. Та про українську мову, яка відновлена після розпаду Радянського Союзу, і зараз активно використовують, і так далі. Природно, просто захотів більше розуміти, дізнаватися про неї, і почав шукати інформацію онлайн, в інтернеті. Спілкувався електронною поштою українцями, і зрозумів, що вона не, як то сказати, вона реальна країна. І це все помножувало зацікавлення до неї. Потім ще дізнався, що в Токіо є один університет, де працює один японський професор, який досліджує про Україну, українську мову. Одне заняття української мови, але для цього заняття я вступив до цього університету з великим задоволенням, почав вивчати мову про Україну, писав курсову роботу про Україну і так далі. Але це все-таки, знову, не спеціальність, і тільки раз на тиждень це дуже мало для вивчення однієї мови. Тому, коли закінчив університет, я не мав можливості працювати з цим знанням. На ринку не було попиту про Україну, тому вирішив працювати зовсім в інших сферах. Власне, я працював фотографом, і досі я продовжую фотографувати, але тоді я спеціально професійний фотограф, фрілансер працював у Токіо. Я не так успішно реалізував себе на цьому ринку і думав, що все-таки треба змінити щось, щоб вижити якось у цьому світі. Згадав, що в мене ще знання української мови про Україну, а може знайти щось в Україні, і почав шукати знову інформацію. Знайшов оголошення на посаду викладача японської мови в Львівському національному університеті імені Івана Франка, і там подав заявку, взяли мене, і я переїхав до України. Це початок. Ви приїхали в Україну у 2008 році. Так. Спочатку я подорожував в Україну у 2000 році, здається. То було дуже цікаво. Протягом 2 тижнів подорожував у тодішньому Дніпропетровську, Івано-Франківську, Львові і Києві. Для мене Україна з дитинства була країною мрії. І знову це велике таке захоплення, що я нарешті бачу країну, про яку я мріяв, реально мріяв у дитинстві. Під час подорожі я не відчував нічого якогось негативного, але я намагався спілкуватися українською з місцевими людьми, і вони допомагали мені. Я казав щось, то вони відповідають, що це неправильно, не треба казати так чи щось таке. Це було дуже цікаво. Українську кухню куштував, відвідував такі різні туристичні точки. Це все було надзвичайно цікаво. 2008 року це другий раз вже перебування, але це вже переїзд, доволі серйозне рішення. Перше враження, це продовження мого уявлення щодо України. Але тоді вже почав працювати в університеті, тобто це не просто подорожі. Тобто тут життя почалося. Почав помічати різні проблеми, різні такі, недоліки, про які часом місцеві люди говорять. А якщо туристи не помічають, а якщо починають жити, то вже це для себе стають проблемами. Але це все насправді те, чого я прагнув, напевно, щоб відчути Україну, а не просто поверхнево зрозуміти, побачити Україну. Я би сказав, що
дослідницьке якесь бажання якомога більше розуміти, як то сказати. Точно можу сказати, що я знаю цю країну. Вже у 2013 році я склав іспит у вступу до посольства на конкретну посаду дослідника, політолога. У 2014 році робота почалася, але це під час Майдану у січні 2014 року. Напередодні мого переїзду до Києва на вулиці Грушевського виникла сутичка між веркутами та народом, а там поруч є маленький провулок, музейний провулок, де розташувалося посольство Японії, де я мав почати працювати, але того дня посольство закрилося через евакуювали звідти і почали працювати в іншому місці. Коли я приїхав до команди працівників дипломатії посольства, вони просто в такому надзвичайному стані, і вони дуже тривожні, а що будемо робити? Посольство закрито. А я тут, добрий день, я приїхав до вас, до Києва, буду працювати, дуже приємно познайомитися. Такого настрою у них не було, і таке поверхнево, добре, працюйте, або почекайте десь у готелі, поки посольство не буде відновилося працювати і таке. І відтоді я працював у посольстві протягом 4 роки у політичному відділі посольства Японії, і як політичний політолог. З Майдану дуже близько дивився всі події, в тому числі окупацію Криму Російською Федерацією, початок вторгнення до Донбасу, як це все розвивалося і так далі. І це повідомляв у Токіо як експерт, отримував інформацію і така робота була. Коли почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, ви вже працювали журналістом? Як взагалі зустріли? Я працював в Українфорумі, я керуюся своїм сайтом японською мовою і пишу новини про Україну, у тому числі про війну. Писав і інколи давав коментарі і іншим ЗМІ, щоб вони розуміли контекст. Часом просто вони запитували про мінські домовленості чи загалом про війну на Донбасі і так далі. Пояснював їм, що такий довгий конфлікт, довга війна, вже яка почалася 2014 року, бо часом вони вже забули, або просто погано знають, або заражені російськими наративами. А тут є з доказом пояснювати, що насправді Росія постійно має намір підкорити Україну під своїм впливом, і тому вони так продовжують нав'язувати Україну, відмовлятися від частини своїх суверенітетних прав і так далі. І почалася повномасштабна фаза цієї війни. І перше відчуття – це, напевно, відповідальність. Як журналіст, як експерт, я маю продовжувати інформувати японське суспільство, що відбувається. У мене купа інформації, бо колеги далі працювали в нашому агентстві, але можу передавати японському суспільству тільки або японською пишучи я. Тому з першого моменту 5 години ранку 24 лютого 2022 року просто почав писати новини безперервно до ночі, 2-ї, 3-ї, чи таке якомога швидше, якомога більше. Тривога лунала час від часу, і здається, що раз вийшов на вулицю, прямо в укриття. Але тоді ще не зрозумів, як тривога працює. Тобто, коли тривога почалася, це початок тривоги чи завершення тривоги, відбій чи не відбій, то просто не було поняття. Зайшов і через 1 хвилину закінчується. А це вже немає загрози, чи вже загроза триває, нічого не розумію. Але в мене просто багато роботи. В укритті не було покриття інтернету, тому, коли я не розумію, то я, напевно, повернувся до квартири і почав працювати. Батьки почали писати, що
хвилюються і може треба виїхати якомога швидше. Я кажу, що у мене немає часу, я маю працювати. Ну, практично для того, щоб японське суспільство зрозуміло, я працюю, і найважливіший момент, я не можу кинути свою роботу. Це експертне обов'язок, я би сказав, ну не просто громадянський. Я як експертний дослідник, то я маю повідомляти їм, що те, що відбувається переді мною, прямо над мною ракети літають, тоді треба розповідати з рахуванням контексту цієї війни, а не просто ракети. Страшні, не так. Ну, чому це все відбувається, чому як далі продовжується, розвивається, це, напевно, дуже мало японців можуть це робити, розповідати, а я можу, тоді я маю це робити. Ну, таке відчуття було. Я написав одну книжку про Україну у цілому, називається «Український фанбук». Там написано про все, яке пов'язане з Україною, різні міста, культуру, традицію, мови, у тому числі кримськотатарську мову, не тільки українську. Реальна мовна ситуація в Україні. Тоді ще доволі багато людей розмовляли російською, але це не означає, що суспільство розділене на дві частини, російськомовна чи україномовна. Насправді там дуже багато людей розмовляє чи українською, і російською паралельно. Ну, принаймні, така ситуація була, помітна була. Писанки, вишиванки, українську кухню, кримськотатарську кухню, регіональні такі відтінки і так далі теж розповідав для того, щоб японці помітили Україну. Тобто не просто назва, не просто там велика країна, а там просто всередині є люди. Люди тримають свою традицію, культуру, і там реальне життя. І воно дуже чарівне, цікаве. Якщо буду розповідати, то вони будуть слухати, тоді вони будуть бачите людей як своїх, чи як правильно сказати, близьких. Це, напевно, емоційна база, яка викликає емпатію. І я до цього, ну я не кажу, що підготувався, просто я думаю, що це дуже важливо для японців, тому написав таку книжку. Але у результаті цієї роботи, коли почалася повномасштабна війна, японці масово висловили співчуття до українців, напевно, через те, що у них вже є базове розуміння щодо України і українців. Коли запрошуючи мене в ефір в Японії, то вже практично не відчуваю якогось серйозного міфу щодо України. Вони дуже добре обізнані вже, ну, до цього досліджували, аналізували, у тому числі прочитували мої книжки, тобто базовою інформацією поділені між собою. Єдине можу стикатися з таким баченням, мабуть, таке, що українці можуть здатися перед тиском з боку США чи щось таке. Я кажу, що ні, такого настрою я поки що не бачу у суспільстві. Якщо ми здамося в Україні, то Росія може просто продовжити, або припинення вогню буде використане для накопичення сил і повторна агресія почнеться. Японці не розуміють, наскільки рішуче тут суспільство налаштоване, тому що серйозність щодо території, чи серйозність щодо суверенітету, щодо існування держави, вони, напевно, не можуть усвідомити на 100% як українці. Тому тут часом просто маю пояснювати, що ні, насправді не такий настрій, як ви уявляєте. Японія насправді дуже допомагає Україні і в гуманітарних місіях, і дуже вкладається у відновлення України. Чи це пов'язано з історією Японії і Росії з приводу північних територій, Курил, як часто кажуть? Чи можете пояснити цю і чому неправильно казати Курили? З чого почати? Курили – це російські терміни. Це ці острови. За японським розумінням, Курили – це ці острови, які належать до Росії,
Але ці 4 острови не включаються до Курильських островів, тому ми вважаємо, що це не належать до Росії. Це конкретна причина, чому ми не можемо називати їх Крилями. Ми називаємо їх північними територіями, які не входять до Курильських островів. Тому, коли ми коли в Україні вживають чи називають Курилі, це вже відразу підтримуєте російські наративи. Тому тут треба обережно ставитися до цього називання. Ні, я би сказав, що не через ці територіальні суперечки з Росією Японія підтримала Україну. Ні, напевно, ні. Співчуття – це, напевно, загальне людське співчуття, коли вони зрозуміли відразу, що це дійсно жахлива агресія цієї країни, яка є членом Ради безпеки ООН і має ядерну зброю, і просто силою хоче забрати Україну. Це просто японці масово не змогли терпіти, і тому висловили співчуття та підтримку на початку повномасштабного вторгнення. І не тільки. Насправді важливість цієї російсько-української війни цілком впливає на світовий порядок, який Японія цінує і хоче зберегти. Світовий порядок заснований на правилах. Будь-яка країна може існувати відповідно до міжнародного права, статуту ООН, і велика країна не може застосовувати для того, щоб змушувати відносно меншу країну робити щось небажане для них. Росія це порушила, і Японія відразу сказала, що це так не можна. Якщо дозволимо такі агресії, це означатиме, що інші потужні країни в інших регіонах світу зможуть думати, що така агресія може бути, можна наважитися і зробити бажане для себе за допомогою застосування сили. Це буде дуже небезпечно загалом для всіх регіонів світу, у тому числі для Східної Азії, де Японія є. Тому Японія закликає всіх держав дотримуватися цих правил, цього світового порядку. Японія дуже свідомо допомагає Україні. А наше завдання як експертів в Японії – це передати звичайним громадянам Японії, чому ми допомагаємо Україні протягом понад 3 років, не тільки з співчуття, а це конкретні важливі принципи, за яким ми насолоджуємося миром в своїй країні. І якщо зараз дозволимо Росії зруйнувати цей порядок, це рано чи пізно буде впливати на нашу країну негативним чином. Тому ми маємо допомагати Україні зараз, щоб зберегти цей порядок. У вас нещодавно була фотовиставка «Жити життя з війною». Це вже не перша ваша виставка. Чому ви обрали саме таку тематику? Виставка з фотографіями, звичайними фотографіями або фотографіями з звичайного життя. Як ми спілкуємося, гуляємо, п'ємо вино, читаємо книжки. Таке, яке ми бачимо кожного дня у Києві. Спеціально зробив таку виставку, тому що життя зараз виглядає звичайне, але думаю, що парадоксально, коли воно виглядає звичайне, воно насправді надзвичайно особливе під час війни, тому що воно могло б виглядати зовсім інакше, якби, наприклад, росіяни зайшли до Києва, наприклад. Але так не сталося. А чому? Точно, що це результат нашого захисту, наших зусиль за великою ціною. І тому зараз наше життя виглядає звичайно. Водночас дуже складно помітити важливість цього звичайного життя, тому що воно звичайне. Я наголошую у цьому саме через таку виставку, що життя цінне, надзвичайно цінне саме зараз. Навіть якщо воно дуже звичайне. Щоб не забути, я фіксую це у вигляді фотографії і
щоб це, напевно, з метою передати наступним поколінням про цю війну повноцінно. І я написав книжку, до речі, про життя також, життя під час війни, така сама назва «Жити життя з війною». Ну, це, напевно, продовження моїх зусиль передати японцям чи іноземцям, як зараз війна виглядає, що це означає, що ця війна означає для нас і для вас. Буває розмова, що ми хочемо зробити після деокупації Криму. Я завжди відповідаю на це запитання. Я відразу піду на літню школу кримсько-татарської мови. В Криму. Мати обставину, де можна використовувати одну мову постійно, це надзвичайно корисне для вивчення мови. Я хочу досконалити цю мову. Знання цієї мови у мене.